Ця киснева станція розташована на території Славутської міської лікарні. Вона знаходиться у спеціальному контейнері. Обладнання почали встановлювати ще до нового року, розповідає директор закладу Леонід Радзивілюк. Протягом січня місяця наладка, обв'язка, значить, власники підприємства, які поставляли, зробили це все, наладку зробили, і 2 числа був такий технічний пуск. Леонід Радзивілюк говорить, станція дає необхідний тиск та частоту кисню, який потрібен для апаратів ШВЛ у відділеннях. Зараз станція запрацювала в тестовому режимі раз в 2 дні по кілька годин. Ми тестували 4 підряд апарати. Одночасно працюють, вони не відчувають різниці між балонами або кріоциліндрами і роботою кисневої станції. Станція виробляє кисень з повітря, має 2 компресори, які можна вмикати окремо, залежно від того, скільки кисню потребує лікарня, розповідає Славутський міський голова Василь Сидор. Дає можливість суттєво зменшити використання електроенергії, бо там 2 компресори стоїть, і можна використовувати відповідно, значить, таким чином в залежності від потребності. Розумієте, нам не давати 500 літрів, а давати 100 чи 200. Зараз кисень у лікарні отримують з 3 джерел, розповів завідувач відділенням анестезіології та інтенсивної терапії Михайло Ціж. Це балони, кріоциліндри та кисень, коли тестують станцію. За словами Михайла Ціжа, його вистачає. В жовтні минулого року під час хвилі коронавірусу з постачанням кисню були перебої. В нас не було такої ситуації, щоб у нас закінчувався в пацієнтів кисень. Але були, скажімо так, такі епізоди, коли практично машина підвозила нові балони, коли практично останній балон вже закінчувався. Стосовно рідкого кисню, замерзало воно, покривалося льодом, теплообмінники не могли, скажімо так, добре забирати, скажімо так, нагрівати цей кисень. І тиск міг в системі знижуватися. Все-таки це є, напевно, буде основне постачання киснем. І крім того, ми будемо мати резервне, якщо щось станеться з кисневою станцією, це будуть балони і це буде рідкий кисень. Леонід Радзивілюк розповідає, киснева станція зможе працювати на 3 відділення. Це скільки ліжок? Це десь до 8 реанімаційних місць. Тобто з апаратами ШВЛ і ще 25 до 30 ще ліжок звичайних на масках. Коштувала станція 3 мільйони гривень, розповідає Славутський міський голова Василь Сидор. Виділено було 2 мільйони, значить, з обласного бюджету, головної адміністрації, і мільйон вже ми, міські бюджети, нам допомогли, значить, підприємства. Ще 15 кисневих станцій планують закупити для лікарень області, розповідає директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації Олександр Завроцький. Отримають їх медзаклади, які надають допомогу хворим на ковід. Наприклад, Кам'янець-Подільська районна лікарня, Слобідко-Кульчизівецька – раз, далі Волочиськ – 2, Білогір'я – 3, Теофіполь – 4, Хмельницька міська лікарня – 5, Хмельницький міський перинатальний центр – 6, Хмельницька районна лікарня – 7, Дережнянська лікарня – 8, Летичівська лікарня – 9, Староконстантинов. За словами Олександра Завроцького, 2 кисневу станцію отримає також Славутська лікарня. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.